музей історії Надвірнянщини, заснований на межі 1995-1996 років з метою відтворення історичної правди про героїчну боротьбу українського народу за свою незалежність у 40-х-50-х роках ХХ століття на території краю. Ініціатором створення закладу став Надвірнянський осередок історико-просвітницького товариства «Меморіал» імені Василя Стуса. Експозиція музею розміщена у 12 залах двоповерхового приміщення та підвалі. Першим ідейником облаштування музею та його керівником була Олександра Зварчук, вчителька за фахом, співзасновниця та голова Надвірнянського осередку історико-просвітницького товариства «Меморіал». Олександра Зварчук з 1989 року брала активну участь у відновленні незалежності України на Надвірнянщині. Доклала чимало зусиль для збереження історичної пам'яті про національно-визвольні змагання у 40-х-50-х роках ХХ століття на теренах Надвірнянського району. Учасники товариства «Меморіал» виступили з пропозицією створити перший в Україні музей національно-визвольної боротьби у приміщенні колишньої катівні НКВС КДБ. І після тривалої підготовки музей таки запрацював. Вперше офіційно відчинив свої двері 3 грудня 1995 року. До його організації і відкриття долучились небайдужі краяни – Ярослав Бучко, Михайло Андрійович, Ярослав Лазорко, Стефанія Климковецька, Дарія Кочержук, Левко Іроденко, Ольга Бойко, Аріадна Срібна, Азарія Пилип'юк та багато інших. Будинок у Надвірній за адресою Майдан Шевченка номер 43 обраний під музей не випадково. З 1940-х років тут розміщувалися каральні органи кожної окупаційної влади, яка приходила в Надвірну. Ми знаходимося біля будівлі музею історії Надвірнянщини, який цьогоріч відзначає своє 25-ліття. Але історія самого приміщення, вона набагато довша і набагато давніша, і ховає в собі дуже багато історичних, часто трагічних подій. Приміщення це будоване в 1939 року, це був приватний єврейський особняк, збудував його для себе єврей Гольдман, який певний час проживав тут зі своєю родиною. Але за часів німецької окупації Надвірної доля цієї родини невідомо як склалася. Ми не знаємо, чи вони втекли звідси, чи вони загинули. А саме приміщення залишилося, і кожна окупаційна влада, яка сюди приходила, зробила тут свої каральні органи. За німецької окупації краю тут було гестапо, за радянської окупації НКВД, КГБ. Ось, а пізніше цей будинок здавали під квартири, причому тим же ж КГБістам, НКВДистам, які до цього тут працювали, тобто вони знали, що вони робили в цій будівлі, а потім пізніше в тих же ж кімнатах змушені були бавитися їхні діти. А ще пізніше тут була санстанція, а з 1995 року тут музей. Експозиція музею знайомить відвідувачів з історією міста Надвірна, а також розповідає про національно-визвольну боротьбу мешканців Надвірнянщини, періодів Першої та Другої світових воєн, історію українських повстанців. Крім того, для огляду відвідувачам пропонуються етнографічна світлиця і кімнати з виставкою «Славні краяни». А починається історія з перших сходинок музею. Вже на перших сходинках нашого музею можете познайомитися з нашою історією, і найважніше, що є, за мною є стенд, на якому є списані всі люди, котрі були причетні до створення цього музею, зачинаючи від пані Олександри Зварчук, котра на той час була головою осередку меморіалу в Надвірні, і всі люди доброї волі, котрі підтримували цю справу, аби музей мав право на існування. Починаючи від того, щоб, грубо кажучи, вибити це приміщення від влади, не дати зробити з цього або якийсь приватний будинок, магазин чи будь-що інше, але аби зберегти цю пам'ять. Далі ми маємо стенд з гонором нашого краю, то є наші славні краяни, котрі прославили як місто, так і прославили і Надвірнянщину, і взагалі Україну в цілому. Трошки далі, як будете йти, будете бачити такий стенд, то є символічні могили по цілій Надвірнянщині. Оскільки наш музей засновувався як музей історії визвольної боротьби на Надвірнянщині,
Скажу вам, що це був перший музей такого роду взагалі в Україні. І другий після нього – то вже був музей тюрма Налонського. Наразі в Україні аналогів таких музеїв немає. Теж можете бачити такий стенд, де є позначені 43-44 рік найважніші бої УПА в нас тут на Надвірнянщині, тобто і найважніші, і найбільші бої, котрі повстанська армія провадила в нашому районі. Зараз у перших двох кімнатах ми проводимо реконструкцію нашої експозиції, бо вже, слава Богу, зробили ремонт, свіжіше, краще виглядає. До речі, що цікавого, від автентичного будинку цієї родини Гольдманів нам вдалося зберегти в перших двох кімнатах стару столярку. Це теж є свого роду такий цікавий експонат, бо бачите, зараз все роблять по-новіщому. Оскільки музей цього року святкує своє 25-ліття, тобто то вже є чвертка від століття, тому нова експозиція буде великим і файним подарунком для надвірнянців і для цілого нашого району, бо маємо багато нових експонатів цікавих, маємо багато цікавої новішої інформації з нашої історії, котрою хочемо поділитися. Ну і відповідно це все мусимо файно показати. На що запрошуємо до співпраці людей доброї волі, котрі би хотіли допомогти нам в цьому. Отже, у першій кімнаті буде найдавніша наша історія, починаючи від того часу, коли пранадвірнянці бігали з патиком і з каменем за мамонтом, і закінчуючи історію наших твердинь, тобто замку Горішнього, замку Долішнього, замку Пнівського і замку Краснодвору, котрий є в парку, а вже в другій кімнаті буде історія більше про етноси надвірної, тобто про ті національності і народності, котрі на території надвірної проживали і творили протягом століть історію нашого міста і історію, зрештою, нашого і району, і цілого краю. Оскільки наш музей, як ми вже згадували, починався як музей визвольної боротьби Надвірнянщини, то з третьої кімнати у нас починається та, так би мовити, найстарша, найдавніша експозиція нашого музею. Експозиція пов'язана з діяльністю УПА на теренах Надвірнянщини, зокрема, і взагалі з періодом Другої світової війни. В цьому залі відвідувачі можуть познайомитися з однією з найтрагічніших сторінок періоду Другої світової, зокрема, початку радянсько-німецького етапу Другої світової війни, який війшов в історію як західноукраїнська трагедія, коли радянські війська, відступаючи звідси під натиском німців, масово розстрілювали місцеве населення, яке вже на той час вони арештували і тримали в тюрмах. За часів німецької окупації краю і вже на зламі 80-х-90-х років ХХ століття, коли розвалювався Радянський Союз, і навіть дотепер по Західній Україні знаходять могили оцих жертв радянських репресій літа 41-го року. Було таке поховання і біля Надвірної, це урочище Буковинка, яке було віднайдене влітку 1941 року. І ось в нашому музеї можна побачити фотографії, які ілюструють, відображають ті події. Були в цей період і знакові історичні події. Це, зокрема, і проголошення 30 червня 1941 року акту відновлення української державності у Львові. Тоді в Надвірні на ратуші був вивішений синьо-жовтий прапор. Ну і у нас в музеї відвідувачі можуть побачити печатку тимчасової районної управи надвірнянської того часу і газету «Самостійна Україна», яка на той час виходила в тодішньому Станіславові, нинішній Івано-Франківськ. Ну і, звичайно, в цей же ж період, період Другої світової війни, розпочинається боротьба місцевого населення за незалежність України, створюється Українська повстанська армія. Власне, тут, в третьому залі, ми також розповідаємо і про цей період. Розпочинаємо про нього розповідати і далі вже продовжуємо у наступних наших залах. Крім структури УПА, у цьому залі ми також розповідаємо про ще одне військове формування періоду Другої світової війни – це дивізія Галичина. І в цьому залі у нас представлено кілька експонатів, які розповідають про цю сторінку історії.
Музей в цьому приміщенні знаходиться не випадково. І, власне, про це йдеться у четвертому залі нашої установи, де відвідувачі можуть побачити один з перших експонатів музею. Це зашморг з дівочою косою, який був знайдений у підвалах цього приміщення. Також у цьому четвертому залі з плавним переходом у п'ятий зал розповідається про долі вояків УПА, які воювали, які мешкали, які були родом з терен Надвірнянщини. Це і Анна Попович, і Микола Твердохліб на псевдогрім, і історія сім'ї повстанців Вацеп, їх листи до своєї доньки, які вони залишили як спомин про себе. Також у цих залах ми акцентуємо увагу наших відвідувачів на долі, яка чекала повстанців після того, як вони потрапляли до підвалів НКВД, таких, зокрема, які були і в цьому будинку. І одним з виходів з цього підвалу це було заслання в Сибір. І, власне, також у цих залах можна побачити експонати, пов'язані із таким етапом у житті історії українців-надвірнянців. Це і вишиття, яке люди там вишивали, і валізки, з якими вони звідти заслання поверталися, їхній верхній одяг, листи, які писали своїм рідним і близьким заслання, і чимало інших експонатів. Завершується експозиція першого поверху нашого музею імпровізованим бункером, місцем зимівлі повстанців, місцем, де вони планували свої військові операції, де займалися самоосвітою, де переховувалися. Ну і тут у бункері у нас є такий своєрідний перегук уже з сучасними подіями. Оскільки боротьба за незалежність України, вона не закінчилася, вона триває. І тут ви можете побачити фотографії тих мешканців Надвірнянщини, які віддали своє життя вже в сучасній російсько-українській війні, і прочитати їх історії. Історія цих підвалів зачинається разом з історією цього будинку, бо ця величезна родина Гольдманів, котрі тут мешкали, котрі збудували цей будинок, на першому поверсі мали крамницю свою, і відповідно тут у партері то мали склади. Якраз уже за радянського часу, коли тут зробили НКВД, а це якраз було з 44 по 56 рік, замурували вхід сюди. Бо тут якраз був вхід з надвору, де можна було собі заносити всі товари, все, що треба було. І маємо теж дві дучки, через котрі ті товари подавалися. Бо ще раз так наголошую, якраз тут, де йде наша експозиція зараз по першому поверсі, то там був магазин, другий поверх то було житлове приміщення. І будинок будований з двох частин, то в одній частині, там, де в нас, до речі, зараз є виставкова зала, то там мешкали служники. Коли німці з 41-го року роблять тут гестапо, звичайно, що вони ці підвали не використовували, для прикладу, так як використовувало то НКВД для утримування в'язнів. Німці все робили публічно, їм були важливі публічні страти, аби це якнайбільше народу бачило. Натомість, уже з 44-го року, коли в це приміщення заходить радянська влада, заходить НКВД. Вони поробили перемурівки, ділячи цю пивницю на свого роду такі кімнати, будемо так казати, камери для в'язнів. Але, проходячи через ті знущання, через ті всі допити, люди були настільки виснажені, настільки побиті, що є свідчення очевидців, що навіть двері у ці камери не замикалися, бо люди навіть не мали сили встати, не то, щоб ще тікати. Хоча були такі моменти цікаві, теж розказували, що одна жінка зуміла вирізати кілька отаких вон, бо це є оригінальне вікно, кілька оцих град, і коло центрального входу серед білого дня під самим носом НКВДистів втекти звідси.
вернутися назад до лісу і продовжувати свою повстанську боротьбу. Зараз ми вже бачимо нову столярку, але стара столярка ще донедавна. Мали би пам'ятати надвірнянці, вікна були наглухо забиті, тобто жодного промінчика сонця сюди не попадало. Людина, котра тут знаходилася, то не розуміла, чи це день, чи це ніч, особливо ці всі допити проводилися вночі. Ті вікна були збережені, наразі єдине, що ми зберегли, зберегли одну віконну раму. Що вдалося зберегти після ремонтів? Одну віконну раму, власне, з оригінальними ґратами, як воно виглядало. Ті люди, котрі були в цих пивницях, мали звідси три дороги. Одна дорога то була безпосередньо уже на той світ в яму, друга дорога то була в зрадники, і третя дорога то було на Сибір. Кожен, хто перебував тут, я все так кажу, люди старалися залишити останнє повідомлення про себе. І маємо дуже багато написів на стінах в різних кімнатах, бо люди зі слання поверталися або десь пересікалися між собою і вже можна було дати якусь інформацію, що ага, слухай, я читала в надвірні в НКВД на стіні, що там твій Іван був туди та й туди. То вже хоча б люди знали, що могло статися з чиєюсь дитиною, з батьком або з чиїм сином. Власне, ці написи – це є найцінніше і найунікальніше, що в нас є в музеї. Так, направду, тому що в багатьох приміщеннях по Західній Україні, по цілій Україні НКВДсти провадили свою діяльність, але не всюди збереглися оці сліди їх злочинів. Тому що старалися це знищити, старалися це якимось чином замести. Тут, в надвірні, збереглося. Збереглося завдяки такому цікавому випадку, коли почали роздавати вже квартири в цьому будинку, у 56-му році зліквідували, на той час то вже було МГБ Надвірнянського району. Більше-менше старалися зробити якийсь тут порядок, щось заштукатурувати, наприклад, здовбувати сходи, тому що на сходах залишилися потоки крові, а кров, як ви знаєте, має свій тлущ, свою жирність, відсоток жирності, так, і настільки бетон це в себе втягнув, що вони їх і забілювали. І різними способами намагалися цього збутися, але так воно і залишилося, то вони просто цю пивницю затопили. І довший час, кілька років, ця пивниця просто була залита водою десь до другої сходинки. Коли приходить сюди санстанція, вони цю всю воду викачують, відповідно, знаходять ще тут дуже багато фактів того всього злочину, що тут провадилося. Звичайно, що це 60-ті роки. За таке можна було ще й в той час поїхати на Сибір, якби хтось мав задовгий язик. Це все просто зібралося і викинулося. І залишилося лише в спогадах тих людей, очевидців, котрі тут прибирали. Одним з таких експонатів, одним з перших експонатів, котрі в нас в музеї були, це є цей дівочий зашморг з косою, котрий був знятий тут же ж. Зараз вам покажу, де воно знаходилося. Власне, цей зашморг з дівочою косою знаходився ось тут. І, як бачите, є ще один зашморг, і цей шнур, він є автентичний, так він тут і залишився. Ніхто на нього особливої уваги не звернув. Невідомо, що тут було. Чи тут проходили якісь страти чи допити, знаємо зрештою від очевидців, від людей, котрі перейшли через ці НКВДські застінки, що тут людей просто утримували. Але одна з жінок, коли провадили тут прибирання, знімає цей зашмур з косою, завиває в газету і ховає в одному з цих люфтів. І коли відкривається музей, старша жінка вже приходить, і так по пам'яті в одному з тих люфтів намацує ще той згорточок газети, дістає той зашмур з косою збережені. Це ще один не лише експонат, але свідок нашої боротьби і, відповідно, свідок тих звірств, котрі спокон віку і до нинішнього дня Москва і Росія провадить проти України. Найбільше написів збереглося в цій кімнаті за мною. Вона списана майже повністю, і там є написи навіть і на стелі. І, власне, це є оці німі свідки того, що тут відбувалося. І скажу вам найцікавішу річ,
що ще приходять діти, внуки, чи саме і правнуки тих людей, котрі тут були, і пізнають імена своїх дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів. Тобто ця пам'ять, вона ніде не зникла, і не просто прийшли, прочитали, а може там однофамілі, чи може ще хтось. Але в родині розказувалася історія цієї боротьби, історія становлення нашої незалежності. Тому запрошую вас так само подивитися на ці написи, на ці німі свідки тих подій. Піднімаючись сходами нашого музею на другий поверх, відвідувачі можуть бачити ряд стендів. Це стенди, виготовлені товариством «Меморіал» свого часу. І на цих стендах розповідається, відображається якраз історія радянської окупації України, історія всіх тих трагічних і героїчних подій, які довелося пережити українському народу. Для музею історії Надвірнянщини особливо важливими є дві книги. Це історичний літопис «Надвірнянщина. Хресна дорога народного болю» та відгуки відвідувачів цієї історико-просвітницької установи. Різні видатні особистості відвідували музей та залишили свої письмові роздуми. Відкриттю музею передувала довга праця членів товариства «Меморіал» і багатьох активістів, і колишніх в'язнів, репресованих, які залишали свої спогади про події в житті, які їм довелося пережити, приносили артефакти, приносили експонати. І вінцем, наслідком цієї всієї праці став не тільки музей, але і книга «Надвірнянщина. Хресна дорога народного болю», яка вийшла друком у 2008 році, і у якій зібрані всі відомі на той час, всі наявні на той час у музеї спогади вояків УПА, зв'язкових, санітарок, їхніх рідних, близьких, про ті події, які довелося пережити цим людям. Географія відвідувачів нашого музею надзвичайно широка. Це не лише вся Україна, але і за кордон. Від Австралії, Малайзії, Японії і до країн близького зарубіжжя – Польща, Чехія, Словаччина. І таким своєрідним свідком, який зберігає пам'ять про наших відвідувачів, є книга відгуків нашого музею, в якій зібрано чимало досить цікавих вражень про музей. Хочу зачитати кілька найцікавіших. Наприклад, відгук від червня місяця 2002 року написали відвідувачі, які приїхали до нас з Черкащини. Приголомшені, трохи присоромлені, щиросердечно схвильовані, побільше б таких яскравих вогнищ патріотизму. Чи, наприклад, відгук відвідувача з міста Стрия. Зібраний матеріал вражає своєю суворою правдою, а розповідь екскурсовода викликає на очах сльози, мурашки по тілі. Або ж відгук відвідувачів з Донецької області. Велика подяка всім, хто приймав участь у створенні музею, за збереження нашої історії, історії України. Дуже цікаво. Дуже потрібна розповідь. Вірю, що Україна буде об'єднана і ніколи не буде різниця між Східною і Західною Україною. Люди, з'єднаємося за незалежність. Слава Україні! Донецький крайовий рух. Окрему кімнату у музеї історії Надвірнянщини займає етнографічна світлиця. Здається, це зовсім інша за настроєм розповідь про минуле нашого народу. Однак це те, за що боролось не одне покоління українців – мати право на власну ідентичність, культуру, традиції. Заходячи до цієї зали, опиняєшся у справжній українській хаті, де скриня, бамбетель, дерев'яна колиска, вишивки, божниця і цікаві історії. В цій кімнаті в нас представлена етнографія, як міста, так і цілого нашого району, зокрема, найменшої, найделікатнішої частини Гуцульщини – Надбистрицької Гуцулії. І це одна з таких найпозитивніших, найкращих і найтепліших серцю і душі
кожного українця, зокрема кожного гуцула і кожного надвірнянця, кімнатка, бо бачимо, як жили колись наші предки, бачимо їхній побут. Під час екскурсії розказуємо теж, аби люди розуміли не лише загально, але багато таких деталей і цікавих нюансів, про які часами навіть старше покоління вже й позабувало, бо є певні речі, котрі з ужитку повиходили, певні технології теж відійшли, тому що промисловість і промисел, воно наступає, і давні ремесла поволі-поволі відходять. Тому варто прийти подивитися, послухати екскурсію, побачити щось нове, зрозуміти, як нам через століття вдалося зберегти свою ідентичність, свою культуру і своє лице. Маємо такий цікавий пристрій. Я думаю, що вже відійшли ті покоління людей, котрі би ще, може, пам'ятали, що то є. Хоча десь ще приходять старші люди і згадують, о, в мене колись таке в хаті теж було. А для сучасної молоді це взагалі є дивне, бо ніхто не розуміє, для чого воно є. Такий пристрій називається песик. Для чого був цей песик? Знаєте, що взуття в нас на Гуцульщині, то було на літо. Були постоли або й босі ходили, а на зиму і на світа, то були чоботи. Як ти цілий Божий день проходиш у тих чоботах, нога тобі спухне, попробуй то здойми. А так, був собі песик, тут ногою притримував, тут гоп зачепив за обцас і вже чобіт з ноги зняв. І таких речей в нас є доста багато, чим можемо і похвалитися, бо наразі стараємося зберегти все, що лише трапляється під руки. Дуже прикро, що люди не розуміють вартості історичної і мистецької тих речей, котрі вони просто кидають на ватру або просто десь перепродують. Тому що ви перепродуєте не скриню, не миску, не таріль, ви спродуєте нашу історію. І дуже цікаво, коли, наприклад, десь на набутку газда собі трохи вже махнув і починає гостям всі хвалити, слухайте, а в мене є така і така річ цікава. І так наша історія показується, експонується десь при набутку комусь тісному колі, так ніби та річ має тому газді лице зробити. Шкода, що люди не розуміють, що це є скарби наші, громадські. Тому що скринями ми зараз не користуємося, маємо шафи, не користуємося, наприклад, старими веретами, бо зараз вже є інший вибір речей для цього, правда? А це все або палиться, або викидається, тому закликаємо, закликали і будемо закликати. Зберігайте це, збережіть це для громади, збережіть це для нашої держави. Бо всюди, де би ви не були в світі, є музеї, котрі показують культуру того народу, тої держави, куди ви приїхали. І по рівні тих музеїв видно, як нація дбає про себе, як нація себе презентує світові, як вона себе показує. Своє місце у музеї займають експонати, пов'язані з видатними особистостями нашого краю. Це люди різних галузей та професій, які зробили Надвірнянщину відомою на весь світ. Зал номер 9 нашого музею – це зал, який присвячений відомим надвірнянцям, митцям, спортсменам. І тут відвідувачі нашого музею можуть побачити особисті речі наших надвірнянських спортсменів, які захищають синьо-жовті кольори України не лише на наших внутрішніх українських змаганнях, але й на міжнародних. Також познайомитися з надвірнянщиною танцювально-співочою, зокрема з такими танцювальними колективами, як «Горянка», «Візерунок». Також дізнатися більше про творчу родину Орлів і їхні дітища – Шовкову Косицю і Аркан Сергія Орла. Окреме місце, окремий куток в експозиції цього залу займає експозиція, присвячена диригенту Євгену Вахняку, який також народився тут, на Двірні, жив, працював у Львові, створив хорову капелу «Боян», яка, незважаючи на те, що сам Євген Вахняк
вже відійшов у вічність, діє, працює у Львові досі. Окреме місце у цій, так би мовити, мистецькій експозиції нашого музею займає культурно-мистецька спадщина співака, бандуриста, уродженця міста Надвірна, почесного громадянина нашого міста Володимира Луцєва, який, народившись тут, у Надвірні, у 1929 році, через події Другої світової війни змушений був покинути своє рідне місто і свою Україну. Проживав за кордоном в Лондоні, в Англії. Виступав з бандурою по багатьох країнах світу. І от все, що йому вдалося зібрати за свою досить довгу концертну діяльність, він у 2001 році з нагоди 10-ї річниці Незалежності України подарував своєму рідному місту і своїм краянам. І от ця вся спадщина його зараз знаходиться у нашому музеї. У залах, присвячених Володимиру Луцєву, ви можете побачити його сценічне вбрання, його першу бандуру, на якій він грав. Також Володимир Луцєв був знайомий з великою кількістю митців, зокрема художників. Це були переважно художники української діаспори. І тут у музеї, саме завдяки Луцєву, ми маємо чимало цінних експонатів. Це є роботи, власне, оцих художників. Зокрема, Григорія Крупка, Опанаса Заливахи і багатьох інших. За свою концертну діяльність Луцєв виступав перед різною аудиторією, брав участь в різних конкурсах. За це отримував подарунки і нагороди, які також можна побачити у нашому музеї. Зокрема, однією з таких найцікавіших, найважливіших його нагород є нагорода, отримана у 1961 році на конкурсі європейської пісні, який проходив тоді в Бельгії. Луцєв тоді був одним з чотирьох представників Великобританії на цьому конкурсі. І сьогодні цей конкурс ми всі з вами знаємо як Євробачення. Музей історії Надвірнянщини увічнив пам'ять про важливі події з життя краю та України загалом і видатних особистостей символічними знаками. Всередині 1990-х років у пам'ять про жертв нацистського та комуністичного режимів на правому бічному фасаді будинку встановлена меморіальна дошка, яка розповідає, коли і які саме каральні органи тут знаходилися. Поруч з цією таблицею у 2004 році за ініціативи тодішньої керівниці музею Олександри Зварчук та фінансової підтримки культурно-мистецького фонду імені Володимира Луцєва був встановлений дерев'яний хрест з розп'яттям. 14 жовтня 2005 року на свято Покрови Пресвятої Богородиці на лівому бічному фасаді будинку встановили і освятили меморіальну дошку в честь ОУНівки, співорганізаторки Червоного Хреста, жіночої мережі та юнацтва ОУН, шефині пресового бюро антибільшовицького блоку народів Слави Стецько, яка була депутаткою Верховної Ради України 2-го, 3-го і 4-го скликань, зокрема від виборчого округу з центром у Надвірній. 11 грудня 2014 року на тому ж лівому бічному фасаді у пам'ять про загиблих під час Революції Гідності відкрили пам'ятну стелу з викарбуваними прізвищами Героїв Небесної Сотні. Ескіз виготовила дизайнерка Ольга Голуб. 13 квітня 2019 року на фасаді музею була відкрита меморіальна дошка голові Надвірнянського районного осередку історико-просвітницького товариства «Меморіал», ініціаторці створення і першій керівниці музею Олександрі Зварчук. Захід відбувся з нагоди 80-річчя від дня її народження. 7 вересня 2019 року відійшов у вічність Володимир Луцєв – бандурист, громадський діяч, уродженець і почесний громадянин міста Надвірної – засновник культурно-мистецького фонду. У пам'ять про співака 18 жовтня 2020 року відбулося урочисте відкриття пам'ятної таблиці, яку також розмістили на фасаді музею. Музей історії Надвірнянщини – це частина нашого життя, святилище минулого, без якого немає майбутнього. І насправді робота цієї установи – це не тільки тема того, що було, це актуальні питання сьогодення, це погляд у завтра.